Соя є однією з найдавніших їстівних культур в світі. Її насіння має великий вміст білків – близько 40%. Вона є дешевим постачальником білка, здатна замінити і м'ясо, і молочні продукти. Сьогодні ж корпорація Swarovski West Group збільшила виробництво та врожайність сої в рази. А все завдяки праці висококваліфікованих робітників та великим інвестиціям в сільськогосподарську галузь. З чим пов'язані такі великі врожаї? Врожаї пов'язані, тому що ми перейшли до сварога. І відповідно те, що вносимо, те, що потрібно, і одержуємо те, що як даємо, так маємо. Цю олійну та багато на білки культуру здебільшого вирощують для забезпечення потреб галузі тваринництва. Вона має потребу у великій кількості вологи, тому її вирощують в центральних областях. Соя залишає після себе великий вміст поживних речовин в ґрунті для своїх наступників. В минулому сезоні соя займала близько 10% усіх посівних площ. Додали з своєї виробничої потужності до цієї цифри і аграрії корпорації Swarovski West Group. Приступили до збирання сої, зібрали 470 гектарів. Ну, я думаю, якщо такими темпами буде, ми за 6 днів закінчимо збирання сої. Корпорація Swarovski West Group щорічно поповнює свій автопарк новою технікою іноземного виробництва. Заслужений працівник сільського господарства, комбайнер Сергій Кривашин згадує ті машини, на яких працював за радянських часів. Нового комбайна отримав торік. На цьогорічних жнивах обмолотив самотужки близько 3000 гектарів поля. Я тільки другий рік молодше свою, ну то порівняно з другим, з тим роком набагато краще врожай. Україна посідає перше місце в Європі за виробництвом сої, має значні перспективи розширення її посівів і надалі. У цьому сезоні експорт нашою країною може досягти 2 мільйонів тонн.